Мрія мого дитинства. Все життя хотіла таку ручечку. Боже, бідна вчителька. Що знадобиться школярику саме цього року? Канцелярія, зошити, ланчбокс і засоби дезінфекції. Моє ім'я Таміла Чехович. Сьогодні ретельно розбираємо шкільний портфель. Що потрібно дитині у школі? Це питання задає собі кожна матуся. Ось мої лайфхаки. Я обов'язково складаю дитині ланчбокс. Ось така термосумка. Туди пластиковий ланчбокс. Ось так. Пляшечка для гарячих чи холодних напоїв. Яблучко. Краще два. Голодний не буде точно. Ось так. Засоби дезінфекції. Без цього в цьому році ніяк. Одноразова маска, антисептичний гель, антисептик для рук, вологі серветки, але треба так покласти, щоб дитина не забула, де ви поклали. Стильна школа – це коли все ретельно продумано по кольору, стилю та функціоналу. Безпечна школа – це коли є засоби гігієни та дезінфекції. Успішна школа – це коли ваша дитина вчиться на відмінно. До вашої уваги 4 колекції, які дуже сподобаються школярикам по стилю, а батькам по ціні. Колекція «Авокадо». Неймовірно легка та сучасна колекція, яка підійде абсолютно всім. Тренд 2021 року. Оригінальний дизайн з головним героєм – корисним авокадо. Рюкзак легкий та зручний, виготовлений з якісної тканини та в різноманітному дизайні. Та має безліч відсіків та кишень. Колекція «Акула». Неймовірно популярна та трендова колекція, яка подобається всім школярам. Яскрава та весела, з головними героями з морських глибин. Рюкзак виконаний з надміцного матеріалу, що забезпечить довготривале використання. А пенал та канцелярія будуть додавати особливості шкільним будням. Колекція «Єнот». Головний герой колекції – веселий єнот. Канцелярія, яка піднімає настрій. Ніжний та приємний на дотик силіконовий пенал з колекції нікого не залишить байдужим. Рюкзаки та сумка на пояс доповнять шкільну колекцію та додадуть стильності. На рюкзак та сумку на пояс торгової марки «Бехланд» діє гарантія 1 рік від виробника. Колекція «Лисичка». Тренд 2021 року. Головна героїня колекції – руденька лисичка. Дуже особлива і тактильна канцелярія. Родзинкою колекції є каркасний рюкзак – це ортопедична модель для молодшої школи. Компактний та вмісткий буде радувати школярика цілий рік. Жорсткий короб дозволяє рюкзаку тримати форму, захищаючи книжки та зошити від зминання, та підтримувати вміст портфеля в охайному вигляді. А ущільна передня поверхня створена для комфортного зберігання речей та подовження терміну використання рюкзака. На рюкзак торгової марки «Бехланд» діє гарантія 1 рік від виробника. Якщо дитина вам довіряє, ви можете самі все придбати до школи. Але краще, щоб вона обирала все сама. І пам'ятайте, піклуватися про родину – це просто.